Її називають цілою епохою та моральним авторитетом нації. Сьогодні Ліні Костенко, 90 років. Поетеса без перебільшення стала натхненницею українців. Її цитують не менше, ніж Кобзаря та Лесю Українку. Друзі називають її суворою, але справедливою, нетерпимою до фальші. І кожне її слово має потужну енергетику. До дня народження поетеси наші журналісти пригадали улюблені рядки її віршів. Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний, може, тільки в танці. Довіра, звір полоханий, втече. Він любить тиху паморозь дистанцій. Я не покличу щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є. Моя душа й від цього вже світає. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові. Не говоріть, чого ви так мовчали. Не треба слів. Навіщо бандеролі? Ау! І все. Крізь роки і печалі. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємновічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм. Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Здається, часу і не гаю. А не встигаю, не встигаю. Щодня себе перемагаю. Від суєти застерігаю. І знов до стрічки добігаю, і знов себе перемагаю. І не встигати не встигаю, і ні хвилиночки ж не гаю. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.